Лунає останній тиждень перед місцевими виборами. Наразі Смілянська територіальна виборча комісія отримує виборчі бюлетені. Вже у спеціальній опечатаній кімнаті знаходяться бюлетені для голосування за депутатів Черкаської обласної ради. Сьогодні вночі підприємець, з яким уклали договір на виготовлення бюлетенів разом із членами ТВК, привезли бюлетені для виборів міського голови Сміли та депутатів міської ради. На жаль, при транспортуванні упаковка частини бюлетенів була пошкоджена. Про це члени ТВК склали відповідний акт. Цей акт складено про те, що при отриманні виборчих бюлетенів від підприємства-виготовча відповідно до договору номер 0810-9 ФОП Касянінка було виявлено пошкодження упаковок таких виборчих дільниць 21-71-0-919 з виборів міського голови та 21-0-924 з виборів міського голови і зовсім розорваною упаковками. Тому у Смілянській територіальній виборчій комісії прийнято рішення повернути підприємству-виготовцю ці бюлетені для належного упакування згідно з вимогами виборчого законодавства. Зобов'язати ФОП Касяненка перепакувати належним чином та доставити Смілянській міській виборчій комісії бюлетені ДВК до 924-919 дільниці до 12 хвилин 22 жовтня. Решту упаковок, що були незначно пошкоджені і зберігали цілісність, члени комісії, відповідно до постанови ЦВК, вирішили доупаковувати. Рішення прийнято згідно постанови Центральної виборчої комісії від 2 жовтня 2020 року номер 330 про порядок виготовлення виборчих бюлетенів з місцевих виборів та їх передачі відповідним територіальним виборчим комісіям. Здійснюється за актом приймання передачі виборчих бюлетенів. У разі порушення цілісності упаковки підприємства виготовляче бюлетені в них не перераховуються. З метою недопущення подальшого порушення упаковки, вона додатково запаковується територіальною виборчою комісією у спосіб, що не закриває на ній маркування підприємства-виготовлювача. На такій упаковці проставляються підписи членів територіальної виборчої комісії, що передають виборчі бюлетені, печатка цієї комісії, а також підписи членів територіальної або дільничної виборчої комісії, які приймають виборчі бюлетені. У однієї з членів комісії були запитання, чи немає у постанові ЦВК уточнень щодо рівня пошкодження упаковки. Ті упаковки, які були сильно пошкоджені, ми їх відправили назад на підприємство виготовляч. Ми їх не торкалися, ми тих бюлетеній, ми їх не перераховували. Ми їх отак, як вони були, розпалися при транспортуванні, так ми їх назад і відправили. А ті упаковки, які незначне було пошкодження, десь лопнула упаковка, то які ми можемо. Незначні, де видно було повністю весь бюлетень. Я не вважаю, що це незначне. У нас було так, ми ті, що видно було, відправили всі. Я підпис особисто ставити не буду, тому що я не люблю. Ну ви ж бачили самі особисто, які бюлетені ми відправляли. Будемо дивитися, ми його маємо показати людям. Я підписи ставити не буду, це ваше право. Тож решта членів територіальної виборчої комісії, проголосувавши за рішення про доупаковку пошкоджених при транспортуванні бюлетенів, приступили до цього процесу. Комісійно відкрили опечатану кімнату, де зберігали ці бюлетені. Всі пошкоджені пачки по черзі члени комісії відновили. На кожній проставили печатки та свої підписи. Завершивши цей процес та закривши своє засідання, члени ТВК відкрили нове та прийняли ще бюлетені для виборів депутатів Черкаської районної ради.